Перше, саме Євген Коновалець в період Української революції був організатором корпусу січових стрільців. Саме цей корпус був одним із найбоєздатніших підрозділів армії УНР. Друге, саме Євген Коновалець був засновником Української військової організації УВО, яка діяла підпільно і боролася за українську державність в період бездержаві. Третій факт – це Євген Коновалець – творець організації українських націоналістів УН. Саме ця організація в період других визвольних змагань буде поштовхом і рушієм прийдешніх поколінь боротьби за самостійну Україну.